Я бачу ці так звані радники в РНБО і в інших органах, де розказують, що треба платити пенсії тим людям, які живуть на тій території. Я обома руками за. Тільки гроші до пенсійного фонду з неба не падають. Для того, щоб заплатити там пенсії, люди повинні там заплатити податки до українського бюджету. І от тоді за рахунок цих податків і внесків до пенсійного фонду можна заплатити пенсії. А коли вони податки платять до окупаційної влади і до Росії, а пенсії хочуть за український бюджет, і в мене питання, а за чиї гроші? Де взяти гроші, щоб заплатити там пенсії? І коли вони розказують, що це Україна винна в тому, що вони не отримують пенсії там, на окупованих територіях, в тому числі мої родичі, винна не Україна, а винні російські агресори, внаслідок яких закрили пенсійні фонди на тій території, Ощадбанк закрили, бо вони пограбували ті банки, і не платять податків до українського бюджету. Тому я бачу підміну понять, коли Україну роблять винною, і ви подивіться заява Піскова, що головне на нормандській зустрічі заставити Київ вести прямі переговори із Донецьком і з Луганськом. Тобто показати, що це внутрішній конфлікт, громадянська війна, а Росія, Кремль, миротворець, який намагається помирити дві частини воюючого між собою народу. І оце катастрофа, яку ми зробимо все, щоб зупинити.